глядачам каналу «М-студіо». Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про питання митні. Гість програми Балуєв Станіслав, начальник Закарпатської митниці ДФС. Доброго дня, Вікторія. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. І, власне, перше, що ми почали, це боротьба з митними правопорушеннями та контрабандою. Наскільки я знаю, зараз ви цьому приділяєте особливу увагу. Ну, так, насправді, цьому приділяється взагалі особлива увага. Це один із напрямів роботи митниці. Ну і, але, ну, це такий не дуже, я би сказав, цікавий для глядачів аспект роботи митниці. Це така суха статистика, кількість справ, кількість, вартість цих справ, скільки передано до суду. Ну, як казали в відомому фільмі «Біле сонце пустині», була таможня, були контрабандисти. Є митниця, завжди будуть порушення митних правил. Що стосується статистики, за 2018 рік, то більше 5 тисяч справ вже зареєстровано про порушення митних правил, більше, на суму більше, ніж 78 мільйонів. Ведеться системна робота по боротьбі з порушенням митних правил. Предмети порушень, тютюнові вироби, транспортні засоби, продовольчі товари, промислові товари. Також є затримання наркотичних, психотропних речовин, зброї, боєприпасів. Все те, що не має перетинати кордон України. Які міри вживаються до порушників? Ну, складаються протоколи, деякі протоколи, постанови по деяким протоколам виносить саме митниця, куруючий цей напрямок. А деякі протоколи передаються в суд. Адміністративна відповідальність передбачена за порушення митних правил. Ну, власне, це вже відповідальність суддів, наскільки я розумію, так? Так. Яке покарання вони винесуть для порушників митних правил. Пане Станіславе, таке питання. Скільки надходжень має бюджет Закарпатської області від Закарпатської митниці? Ну, по-перше, треба казати про індикативні показники, які доведені Міністерством фінансів України до Закарпатської митниці. Насправді, це дуже напружені індикативні показники, які важко виконати, не те, що перевиконати. Але митниця з цим завданням справляється. Ми за 9 місяців поточного року перевиконали показники більше, ніж на 300 мільйонів гривень. Але половина від перевиконання індикативних показників, половина від перевиконання саме по загальному фонду, це менше, ніж 300 мільйонів гривень, йде на, так мовити, дорожній експеримент, на реконструкції дорог в області. В цьому році ми вже понад 71 мільйон, мені здається, так, понад 71 мільйон ми дали на цей дорожній експеримент. Саме в область на дороги Закарпаття. Ви кажете, що досить складними є індикативні показники. Міністерство фінансів, коли їх формує, то воно враховує вашу думку? Розумієте, думка враховується. Ми даємо свої прогнозні показники, але базова цифра для нарахування нам цих індикативних показників є досягнення минулого року. І тому з кожним роком ці індикативні показники все збільшуються і збільшуються. Але ну, не буду казати про всю систему в цілому, але Закарпатська митниця поки що успішно справляється з цими показниками, з виконанням цих показників. Є завдання, ми їх виконуємо. З початком безвізу дуже багато почали говорити, особливо багато, так, про те, що Закарпаття – це і особливі ворота в Європу, тому що у нас є 4 кордони. І знову ж таки, багато уваги звертають на розвиток прикордонної інфраструктури. Багато говорилося про пункти пропуску, зокрема в Ужгороді, так, на Лужанці. Яка ситуація? Розкажіть, будь ласка, трошки перед історією, коли хто виділяв які кошти і що відбувається зараз із ним? Так, це дуже непроста тема, яка овіяна таким туманом інсинуації на Закарпатті. Треба, щоб наші глядачі знали про те, що реконструкцію цих пунктів пропуска, вона ще планувалася до Євро-2012. Перші проєктні роботи були зроблені в 2008-2010 році. Потім держава
трошки змінила вектор фінансування і було більше приділено уваги пунктам пропуску на кордоні з Росією, Білорусією, Польщею. І фінансування щодо саме до Євро-2012 фінансування було перекрито по цим пунктам пропуску. Також туди можна і віднести пункт пропуску митний пост Вилок. Там також була розпочата реконструкція пункту пропуску, і вона залишена зараз без уваги. Потім за кошти Європейського Союзу у 2016 році було відновлено фінансування і так само реконструкція пунктів пропуску Ужгород та Лужанка. Але судьба цих коштів, доля цих коштів така, що кожен рік цей контракт і фінансування треба продовжувати. Якщо ці кошти ми отримуємо всередині осені, то те, що ми встигли зробити, освоїти до кінця грудня, те лишиться у нас. А потім треба пролонгувати контракт з європейською стороною. І після 2016 року контракт не був пролонгований Європейською комісією, а в 2018-му зовсім дію цього контракту було припинено. Дуже багато інсинуацій і місцевих, і обласних, і містечкових політиків, які кажуть, що митниця вкрала гроші, які кажуть, що у всьому винуваті митники. Митники добросовісно виконували свої зобов'язання щодо цих контрактів, так само, як і з Європейською комісією, так само і з підрядниками. Але за відсутності фінансування всім зрозуміло, що продовжити будівельні роботи неможливо. В законі про бюджет 2017 року в статті 11 була закладена така норма, що 10% від перевиконання індикативних показників формує спеціальний фонд Державної фіскальної служби. І зараз, у 2018 році, той спеціальний фонд, який був нароботений у 2017 році Державною фіскальною службою, має можливість фінансувати проекти будівництва і реконструкції по всій Україні і так само і в Закарпатті. Завдяки цьому у 2018 році нам виділені кошти на реконструкцію, багато коштів видано, в тому числі на реконструкцію пунктів пропуску Ужгород і пункту пропуску Лужанка. Відповідно, Ужгород – 50 мільйонів, Лужанка – 60 мільйонів гривень. Але саме ці кошти вже живі ми почали получати от нещодавно. І ви бачите, скоро кінець року. Ситуація така сама. Якби ці кошти і ці проекти можна було, вони були перехідними і переходили на 2019 рік. Але це вже інша історія. Поки ми маємо гроші, нам удалося реанімувати ці проекти реконструкції пунктів пропуску. На моє особисте переконання, і так само і ваше, і любого пересічного громадянина Закарпаття, те, що ми зараз бачимо на пункті пропуску Ужгород і Лужанка, з нашої сторони, це ганьба. Це ганьба для держави, це ганьба для мене особисто, як керівника Закарпатської митниці. Є зараз надія. Проведено дуже багато роботи для того, щоб це фінансування відновити. І зараз розпочалася реанімована реконструкція цих пунктів пропуску. Ці гроші ми маємо якомога правильніше і швидше освоїти в цьому році, ті, що виділені. Потім ми будемо знов просити уряд, просити керівництво Державної фіскальної служби про виділення решти коштів для реконструкції цих пунктів пропуску. Тому що зрозуміло, те, що виділено, воно недостатньо. І будемо просити, щоб ці кошти виділили вчасно. Краще за все на початку весни. Тому можна спокійно, методично, грамотно, з точки зору будівельників, зробити всі ці будівельні роботи, не поспішаючи, в нормальних погодних умовах. І якщо так буде відбуватися і далі з фінансуванням Закарпатської митниці, то до кінця 2019 року ми будемо мати пристойні, достойні умови для перетину громадянами кордону в цих двох пунктах пропуску. Але робота ведеться, вона системна,
І глобально вона ведеться не тільки по цим двом пунктам пропуска. Закладені кошти на проєктно-будівельні роботи по тому ж пункту пропуску Вилок. Зараз ведеться будівництво в пункті пропуску Тиса Чоп-Захонь, а також в пункті пропуску Ужгород ведеться будівництво стаціонарних скануючих установок. Ведеться реконструкція естакади в тому ж пункті пропуска Чоптиса. Ведеться встановлення і будівництво майданчиків під вагові системи в пунктах пропуска Ужгород і Тиса. Тобто багато будівельних робіт зараз завдяки фінансуванню, яке нам надала Державна фіскальна служба, вони ведуться, і ви скоро побачите результат. Зараз, може, я дуже довго розказую, але хочеться про все це сказати, бо це наболіло. Наболіло, так. Дуже багато якихось з'являється ділків, які десь около будівельні мають поняття, і вони пропонують якісь свої фірми, якісь свої підрядчиків. Якихось, от просто кажу тим, хто мене почує, не треба допомагати, просто не заважайте. Просто не заважайте і не треба біля цього лишнього ажіотажу. Вже багато хто хоче сказати, давайте, Станіслав Сергійович, ми з вами знімемось на фоні будівництва рано. От як щось відірветься від землі, появиться перший поверх, якщо буде про що говорити, тоді, як кажуть, милості просимо, приїжджайте і ви, і всі, і знімайте ці пункти пропуска. Зараз поки що рано, тому що було проведено вже багато робот по розчищенню цих будмайданчиків від старого мотлоху, по демонтажу того, що вже за 2 роки простою воно вже прийшло в негідність під впливом природних явищ. І поки що нічого такого видимого не зроблено. Хочеться, щоб воно було зроблено. І на моє особисте переконання, і зараз тої команди, яка працює на Закарпатській митниці, також в напрямку розбудови інфраструктури, воровать взагалі гріх. А красти з будівництва в цій країні це смертний гріх. Це неможливо і не буде відбуватися на Закарпатті, на Закарпатській митниці. Тому всі, хто хоче десь пристроїтися, і вибачаюсь за сленг і жаргон, прикурити від цього будівництва, буде відганяти поганою мітлою від Закарпатської митниці і всіх об'єктів. Вибачте за емоційність. Пане Станіславе, я насправді бачу, що ця тема вас дуже болить, і ви прагнете, адже знову ж таки ви кажете, що ви емоційно про це говорите, і ви прагнете, аби ці всі речі ви зрушили врешті з міста. Прокоментуйте ще, будь ласка, таку ситуацію, те, що я думаю, що ви набагато краще пам'ятаєте, ніж ми всі, так, коли з'явилася інформація, яка, як ви кажете, поширилась масово в ЗМІ і центральних, і закарпатських, і всюди, про те, що треба повертати гроші Євросоюзу, і це був величезний ніби скандал, так, всередині року. Як ви це прокоментуєте? Адже наприклад, я думаю, що для багатьох це стане відкриттям, те, що ви сьогодні розказали, так, що постійно потрібно оновлювати контракти, які потім не оновлюються, які простоють. Власне, ця вся ситуація, яка була, і яке її вирішення, тому що і прем'єр пообіцяв, що ситуація буде вирішена. Так, те, що пообіцяв прем'єр, ситуація вирішується. Зараз йде фінансування цих проєктів за рахунок державного бюджету. А те, що було прийняти таке рішення Європейською комісією не пролонгувати ці контракти. По-перше, це чотирьохсторонні контракти. Україна, Словаччина, Румунія, Угорщина. Підписання цього контракту потребує тривалого часу. І якщо один з учасників не підписує, то чи затягує якимось часом, якимось чином, то ми від цього не виграємо. І те, що Євросоюз не пролонгував з нами контракти, я не бачу зараз в цьому проблеми, тому що таке будівництво, дозоване на протязі майже десятка років, воно нам не потрібно. Якщо є нормальне фінансування від держави, від Кабміну,
від Міністерства фінансів, Державної фіскальної служби, ми це зробимо. І ну, треба було давно визначитися, за чиї кошти ми це робимо. Або ми, така в нас велотекуще таке будівництво буде, ну, протягом десятку років дозовано від Євросоюзу, від Єврокомісії. Або держава виділяє кошти, і ми побачимо якийсь результат. Мені більше, як виконавцю, підходить другий варіант. А то, що гроші повернуті Євросоюзу, вони не повернуті Євросоюзу. Ці гроші зараз лежать на рахунку митниці в валюті, вони не девальвуються в банку. І механізму повернення цих грошей поки що немає. І ну, забудемо про ці гроші, поки в нас є фінансування від держави, і ми йдемо таким шляхом. Якщо від цих глобальних речей повернутися трошки до ближчих, якими ви бачите митні пункти пропуску в ідеалі? Аби це було комфортно і людям пересічним, так? Аби і це і вашим колегам було комфортно, і тим, які працюють з цими речами, маю на увазі тих жителів Кубійників і всіх-всіх. Тобто, що ви прагнете встановити і що зробити в першу чергу? Ну, митний пункт пропуска має бути чистим, широким, для того, щоб було достатня кількість полос, облаштованим всім необхідним, щоб провести якусь певну кількість часу і співробітникам митниці, і прикордонникам, які там працюють цілодобово, а також громадянам, які перетинають кордон. Дуже багато я всім своїм колегам, які займаються інфраструктурою, кажу, в першу чергу, може воно виглядає і досить смішно або сумно, я кажу, в першу чергу мають бути туалети зроблені. Тому що людина, яка стоїть в черзі, вона не має бути принижена. Ви знаєте, це абсолютно не смішно, це радше сумно. Так, це сумно, да. Вона не має бути принижена. Якщо людина принижена такими обставинами, то тоді ми маємо конфлікти в чергах, тоді ми маємо негативні відгуки про роботу митниці, про роботу прикордонників. А взагалі все, що на кордоні, всі ж називають, це ж митниця, це ж, не дивлячись на те, що там багато служб працює. В першу чергу, оці умови мають бути. Ну і, понятно, тепло, сухо, комфортно. Ну і, власне, я сподіваюся, що незабаром вони будуть. Принаймні, з вашого оптимізму я вірю в це, що воно так буде незабаром. І я вірю в це. Я вірю, якщо немає віри, ну нема чого взагалі рухатися, починати той рух. Пане Станіславе, ви згадали про те, що є скануючі системи на словацькому боці. Так. Їх у нас немає, так розумію? Зараз в пункті пропуску Ужгород на українсько-словацькому кордоні та в пункті пропуску Чоп-Загонь на українсько-угорському кордоні ведеться будівництво стаціонарних скануючих систем. Державна фіскальна служба у 2018 році підписала контракт з китайською компанією NukTech Company, і роботи розпочались по улаштуванню цих приміщень для скануючих систем в вересні. І в грудні, по контракту в грудні 2018 року, цього року, вже будуть на цих пунктах пропуску стояти робочі, функціонуючі, запущені в роботу стаціонарні системи, скануючі системи від китайської компанії NukTech Company. Тобто це означає, що черги зменшаться? Ні, це не йде мова про черги, тут інші чинники. Це йде мова про в'їзд в країну, це йде мова про боротьбу з контрабандою, з сірими схемами контрабанди, для того, щоб не було підміни одного товару іншими, так називаємо перевірт на нашому сленгу і пересорт. Це буде скануючі системи, встановлені на в'їзді в Україну, для того, щоб бачити через цю установку, які товари заїжджають і які декларуються, чи вони відповідають одне одному. Що стосується черг, наприклад, словацький кордон, болюча тема, тому що всі ці великовантажні транспортні засоби, яких називають там в центральній Україні фури, тіри у Львові, у нас називають їх каміони на Закарпатщині, вони створюють багатокілометрові черги. Чинники тут такі. Якщо немає дозволів на перевезення вантажів, ну, або обмежена кількість дозволів в Польщі, або в Угорщині, або в Румунії, всі їдуть до нас. У нас єдиний
в Україні пункт пропуску Словаччиною. Словаччиною, там, де може проїхати каміон. І тому формуються ці черги. Ну, там багато чинників. Всі ці транспортні засоби йдуть через скануючу установку в Словаччині. Всі майже без виключення. Це займає час. Взагалі, ми можемо випустити набагато більше транспортних засобів, чим може прийняти суміжна сторона. Це питання також системно. Є системний підхід у Закарпатської митниці для вирішення цього питання. Ми якось раніше обходили цю тему стороною, але створення сервісних зон біля пунктів пропуску на кордону – це вихід із ситуації. Для того, щоб убрати всі ці транспортні засоби, які займають місце на дорозі, а також створюють антисанітарні умови в придорожній зоні, там, ну, десь треба ж якось ці сутки чи двоє прожити водіям цих камінів. Ну, власне, безпека руху. Да. І безпека руху так само. Да. Ми зараз займаємось тим, щоб область виділила землю біля пункту пропуска і облаштування цієї землі. Це асфальтне покриття і якісь маломальські умови для того, щоб транспорт не накопичувався на дорозі. Є у нас проекти, дуже цікаві, дуже такі презентабельні проекти, з якими ми ходимо і просимо всіх учасників цього процесу для того, щоб включилися і ми могли побудувати сервісну зону біля пункту пропуску Ужгород. Така сама ситуація в селі Неотленфолу біля пункту пропуску Дяково. Ну, зараз він також називається Неотленфол. Там взагалі ця черга створює жахливі умови для жителів цього села. Там також є земля, також є проєкт. Але ж завжди виникає питання, і зараз у керівництва мого Києва виникає питання, за чий рахунок? Будемо шукати інвесторів. Що стосується сервісної зони біля румунського кордону, вперше, я так думаю, ну, Закарпатська митниця 100% вперше зайнялася таким проєктом, щоб випросити у Євросоюзу грант. І ми вже на завершальній стадії цього шляху. І ми сподіваємося, що Євросоюз дасть на будівництво цієї сервісної зони деякі кошти. Ну, при співфінансуванні Державної фіскальної служби 10%. Я думаю, що не проблема буде для фіскальної служби. І є напрацювання для того, щоб зробити ці сервісні зони. А також, звісно, звичайно, працюємо над проектами розбудови кордону і будівництва нових пунктів пропуска. Є, і я вам лишу, ви можете там десь і в передачі використати візуалізації цих проєктів. Це дуже, дуже красиві проєкти. Давайте спочатку покажемо, що ми можемо побудувати в цих вже пунктах пропуска, які існують. Влаштуємо там умови для співробітників, а також для громадян, які перетинають. І тоді ми маємо повне право просити у всіх учасників цих подій, щоб нам надавали фінансування, щоб нам надавали зелену вулицю в тих питаннях, які треба вирішити перед тим, як побудувати щось, там сервісну зону або пункт пропуск. Зараз ми поки що можемо тільки показати, що ми побудували адміністративний будинок на митниці. Сучасний адміністративний будинок для наших співробітників. Це перша наша така ластівочка, перша наша дитинча, яку ми викохали. Там ми освоїли приблизно біля 3 мільйонів, але це дуже красива будівля. З задоволенням кожен день поруч з нею прохожу і заходжу туди, і бачу, як горять очі у співробітників. Вони хочуть йти на роботу. Ну, крім того, що Державна фіскальна служба за минулий рік підвищила заробітну платню, ще є умови для наших співробітників. Я від цього щасливий, я від цього отримую задоволення, що я бачу, що ми зробили. Ми, опять же, виражаюсь одеським сленгом,
повинні війти в історію, а не вляпатися. Війти в історію. Я сподіваюся, так, що такі є амбіції, такі є у нас. Пане Станіславе, не можу вас не запитати, якщо можна дуже коротенько, а що робити загалом, щоб трошки черги зменшити? Тих же вантажівок, камйонів, фур. Це необхідно відкриття нових пунктів пропуску чи зміни певних правил? Відкриття пунктів пропуску. Відкриття пунктів пропуску максимально, ну, це один із аспектів. Максимальна автоматизація процесів, які відбуваються на кордоні. Вся митна система, вся фіскальна служба зараз такими семимильними шагами рухається до електронізації всіх проєктів, всіх процесів, які відбуваються як в митній, так і в загалом фіскальній службі. І з цього приводу також зараз повним ходом працює автоматизована система управління ризиками, яка чітко регламентує інспектору, що йому робити, в яких обсягах. І інспектор, ну, по-перше, це мінімізує спілкування самого інспектора з іншими учасниками процесу перетину кордону, а як наслідок мінімізує корупційну складову цього процесу. А по-друге, це має на меті прискорити митне оформлення і взагалі митні формальності на кордоні. І таких, ну, це одна з систем, яка вже працює. Також принцип єдиного вікна. Зменшується кількість посадовців, які приймають участь в митному оформленні товарів на кордоні. І все це має на меті прискорити митні формальності на кордоні. І, ну, і як наслідок зменшити черги. Працюємо над цим. І не можу вас не запитати, дуже така цікава інформація цього тижня. Просто, ну, скажімо так, розірвала інтернет, соцмережі про постанову Верховного суду, яка нібито визнає користування автівок на іноземній реєстрації дійсною. Що скажете з фахової точки зору щодо цієї постанови і загалом, які правила, можливо, це для вас вже абсолютно, якби буде вже повторення 100-тисячний раз, так? Але тим не менше, поясніть ще раз закарпатцям, тому що для нас ця тема дуже актуальна. Поясню. Ця постанова жодним чином не звільняє відповідальності осіб, які порушили умови транзиту або тимчасового ввезення. І ця постанова йде зовсім про інше. Громадянин виграв справу в усіх інстанціях з приводу автомобіля, який, ну, з приводу норм 469 статті, там в ній йдеться про використання транспортного засобу, який є, ну, має бути там на складі тимчасового зберігання, щось таке. Воно зовсім не стосується тої проблематики, яка є в країні загалом і в Закарпатті також, стосовно так званого явища пересічка. І кажу всім законослухняним громадянам, якщо ви будете перетинати кордон вчасно, або якщо в разі поломки або якісь інших форс-мажорних обставин ви не зможете вчасно перетнути кордон, але вчасно про це напишете заяву в митний орган, відношення до митниці по закону, відношення митниці до вас по закону буде правильним, лояльним, без штрафів, протоколів, без всіх цих наслідків. Але ще раз кажу, треба все робити вчасно, так як прописано в кодексі. Ажіотаж біля цієї публікації, він був, мені здається, там перших два дні, а потім, як люди вже маючи стосунок до цього процесу, розібралися і зрозуміли, що не про то мова в тій постанові суду. Ну, а власне, аби ще раз нагадати, згідно митних правил, про п'ятиденні пересічки мова і так далі. Так. Хто і наскільки і на що має право? Якщо громадянин заїжджав в режимі транзит і має і декларує намір виїхати саме в зоні діяльності цієї ж митниці, а зона діяльності Закарпатської митниці – це все, вся Закарпатська область, то виїхати треба в п'ятиденний строк. Або якщо за якихось форс-мажорних обставин виїхати неможливо, про це повідомляється в п'ятиденний строк, повідомляється митниця. Якщо
Громадянин в'їжджає з метою виїхати в зоні діяльності іншої митниці, Львівської, Вінницької або якоїсь іншої, то цей срок подовжується до 10 днів. Ну, це норми статей кодексу, закон треба виконувати. Дякую вам, пане Станіславе. З чим звернутися на сам кінець до Закарпаття? До Закарпаття? Так. З великою, я сам не закарпатський, я прийшов працювати 3 роки назад на закарпатську митницю. Сьогодні, до речі, той день, коли я був призначений виконуючим обов'язки 2 роки назад, сьогодні, так би мовити, день народження мене як керівника митниці вперше. І я хочу звернутися до Закарпаття зі словами, і до Закарпаття взагалі зі словами подяки. Для мене особисто це новий етап життя. Я вже, як тут кажуть на Закарпатті, став свій. І мені це дуже приємно. Я не забуваю, де моя батьківщина, але часто згадую такі слова, що я їх десь почув тут 3 роки назад, а може більше, що життя занадто коротке, і принаймні половину його треба прожити на Закарпатті. Я дуже вдячний закарпатцям і Закарпаттю за цей період мого життя. Дякую вам. Дякую за таку відверту емоційну розмову про те, що ви розкрили дуже багато невідомого для широкого загалу. Ну і нашим глядачам я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Гість програми Станіслав Балуєв, начальник Закарпатської митниці ДФС. Тримайтеся, все в нас буде добре.